В ефірі новини. Регулятор оштрафував чергову фінансову установу на 10 мільярдів гривень за невиконання вимог фінансового моніторингу. Нагадаємо, з початку року в Україні повноцінно запрацював механізм стягнень за невиконання суб'єктами первинного фінансового моніторингу своїх обов'язків. Особливо гостро це питання стосується фізичних осіб. Всім привіт! З вами YouControl, і сьогодні говоримо про болісні перевірки фізичних осіб суб'єктами первинного фінансового моніторингу. Чому? Ну, давайте поясню. Припустимо, ви виявили кінцевого бенефіціарного власника підприємства і виконали вимоги ось цього закону і цієї постанови. Але як перевірити кінцевого бенефіціара, щоб виключити його зі списків терористів, наприклад, або національних публічних діячів чи підсанкційних, або пов'язані з офшорами і всім тим, з чим, власне, і бореться фінансовий моніторинг? Ну, непросте завдання, правда? Але давайте спробуємо його вирішити. То чому ж так важливо виявляти кінцевих бенефіціарів і які ризики несе собі невиконання цієї умови фінансового моніторингу? Ми виявляємо власника бізнесу фактично, так, а потім виявляємо ризики, які з цією особою пов'язані. Якщо суб'єкт первинного фінансового моніторингу ігнорує свої обов'язки, які покладені на нього законодавством, до такого суб'єкта будуть застосовані відповідні санкції. І дозволю собі нагадати, що такі санкції – це не лише попередження та штрафи, а й навіть позбавлення ліцензії. Йдемо далі. Ми всі знаємо, що проведення фінансових операцій на 400 і більше тисяч гривень закон відносить до ризикових і зобов'язує установу, яка рухає ці гроші, прискіпливо перевіряти учасників фінопераціі. Ну і у випадку, якщо до такої транзакції причетний національний публічний діяч, рівень ризику росте. При проведенні перевірки суб'єкт первинного фінансового моніторингу може визначити ступінь ризику саме власне цієї фінансової операції. З огляду на ступінь ризику може навіть відмовитися і проводити. І тут варто нагадати, що законодавець нещодавно змінив підхід до визначення національних публічних діячів. Ну, зокрема, мова йде про період, коли ці особи здійснювали публічні функції. Раніше це було 3 роки, а тепер цей період він довічний. Проте високий рівень ризику у неї протягом року після того, як вона звільнилася, а потім уже обов'язок суб'єкта визначати цей ризик з огляду на те, яким чином ця особа може впливати на суспільне життя. І для того, щоб визначити, чи є особа національним публічним діячем або має стосунок до цієї касти, треба довго і нудно перевіряти різні джерела інформації. А можна просто використати модуль YouControl People і виявити таку причетність за кілька хвилин. Заходимо в модуль YouControl People, вносимо прізвище, ім'я по батькові нашого досліджуваного, натискаємо «Перевірити» і в розділі «Зв'язок з владою» бачимо вклад декларанти та НПД, тобто національні публічні діячі. Якщо там є цифра, значить система знайшла збіг. Клікаємо на цю вкладку і знайомимось із даними. Синій кружечок свідчить, що особа є національним публічним діячем. Приналежність підтверджена декларацією, з якою можна ознайомитись, клікнувши на відповідне посилання. Додам, що повний гайд про те, як користуватись модулем фізосіб, ви можете знайти за посиланням внизу під відео. Йдемо далі. Як вже зазначив Данило, національні публічні діячі нерідко впливають на бізнесові процеси, ну і навіть заробляють на цьому. Зокрема, через офшорні юрисдикції це теж напряму стосується фінансового моніторингу. Законодавство про фінансовий моніторинг визначає можливість визначення рівню ризику в залежності від критеріїв реєстраційних, географічних, які саме пов'язані із приналежністю особи до відповідної там держави або території. І офшорні території – це є критерієм, який покладається в основу ризиків. І тут насправді все дуже складно, бо українське законодавство не визначає, до прикладу, Кіпр офшором. Ні, я серйозно, з цього приводу в нас навіть є детальний розбір і теж посилання шукайте внизу. Але такі юридичні колізії не знімають суб'єкту первинного фінмону обов'язку перевіряти своїх клієнтів, які хочуть здійснити транзакцію на велику суму. Утім, як здійснити таку перевірку, знають не всі, але в мене є один лайфхак. Перевіряємо особу у модулі фізосіб. На перший погляд нічого особливого, і ми вже готові погодити транзакцію, але давайте перевіримо пов'язані з нею компанії. Давайте клікнемо на ось цю. І в досьє компанії ми бачимо, що наша особа є кінцевим бенефіціаром підприємства, в якому серед засновників є кіпрська компанія. І тут вже ви самі вирішуєте, чи проводити таку транзакцію, чи ні. До слова, у нас є відео про стосунок українського бізнесу до Кіпру. І там ми порахували всі українські компанії, які мають кіпрське коріння, і показали, як їх виявляти. Посилання внизу. Санкції.
Ця обставина теж впливає на здійснення Фінмону його суб'єктами. І нагадаю, що санкції накладають не тільки на країну, галузь чи підприємство, а й на фізичних осіб. Саме по собі знаходження певної особи у санкційному списку, воно є індикатором певного рівня ризику. І якщо до особи застосовані санкції, фактично дуже часто це є гарантією, запорукою того, що рівень ризику цієї особи високий. І ось вам приклад. В модулі фізосіб вносимо прізвище, ім'я по батькові особи, здійснюємо пошук, і якщо до неї застосовані обмежувальні заходи, система це покаже. Зокрема, у цьому випадку особа потрапила під санкції не лише Ради національної безпеки та оборони, а й США та Австралії. Якщо хочете більше даних, клікайте на птаху і читайте деталі. Водночас інформацію для здійснення фінансового моніторингу регулятор радить брати з авторитетних видань. Дуже часто це буває дуже потужний інструмент, оскільки журналісти дуже часто проводять таке ретельне дослідження, яке навіть не в змозі провести правоохоронні чи інші органи. І саме цей інструмент нещодавно реалізовано в системі U-Control, зокрема в модулі фізосіб. Знаходимо потрібну фізособу. І якщо вона фігурувала чи згадувалась в розслідуваннях, система це покаже. Ось ця особа, до прикладу, фігурувала в розслідуванні, пов'язаному із відмиванням грошей. А ось і судові рішення по цій справі. І якщо вам потрібно більше інформації про те, як користуватися репутацією у медіа, за посиланням внизу ви можете знайти повне відео про цей інструмент. А ще в модулі фізосіб можна виявляти втрачений паспорт і виявляти шахрая, який під чужим іменем хоче провести транзакцію. Крім того, ідентифікаційний код вкаже на рухому та нерухому власність фізособи. Але чи законно використовувати персональні дані фізособи і взагалі де їх взяти? Звичайно, в неї самої і на законних підставах. Це коли клієнт пред'являє такі документи і надає згоду на обробку цієї інформації. У більшості випадків для здійснення фінансового моніторингу цих документів цілком достатньо, аби верифікувати особу і здійснити первинну перевірку. А якщо у вас залишились питання чи коментарі, пишіть їх внизу. А на тому все, бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з U-Control. В ефірі новини. Водночас регулятор радить використовувати тільки офіційні та надійні джерела для перевірки клієнтів. Це офіційні документи, державні реєстри, аналітичні системи, зокрема U-Control, що агрегує дані з більш ніж 180 джерел.